很不好。На текущому тижні так, ми приступили до виконання робіт по штукатуренні стін. Ви чуєте, машина як працює, да? В повному обсязі виконано на сьогоднішній день монтаж поквартирної системи електрозабезпечення з розпайкою коробки, монтаж системи каналізації, водопровіду в повному обсязі. Сьогодні ми будемо робити гідравлічне іспитання. На наступний тиждень ми плануємо виконання штукатурних робіт, перший, другий, третій етаж. Поступово через тиждень, да, ми приступимо послідовно після штукатурки до виконання робіт по підлогам, це виконання стяжок, ну і монтуємо двері. Також на наступному тижні планується приступити до робот по виконанню квартирної системи опалення.